Сашко, чого ти такий пом'ятий? Віка, вчора ж у нашої доньки день народження був. У якої доньки? У нашої. У нас син. А де ж я вчора був? Доброго ранку. В ефірі новини, які наближають вихідні. Вітаю. Переходимо до найважливіших тем тижня. Виручка від ігорного бізнесу в Україні перевищила відмітку в 10 мільярдів гривень. Нагадаю, в нашій країні заборонені майже всі форми азартних ігор. Сьогодні Україна для світової спільноти один великий ігровий автомат. Вкидують в нього гроші, вкидують і не знають, повернемо ми чи оголосимо дефолт. Детальніше про азартні ігри дивіться в нашій рубриці «Очевидець». Кабінет міністрів України в жовтні почне активну боротьбу з зарплатами у конвертах. Усі ми добре знаємо, якщо хочеш щось перемогти, потрібно це щось очолити. Тому очікуємо в жовтні зарплатню у конвертах у всіх міністерствах країни. Біля Верховної Ради пройшов мітинг з вимогою. Депутатський корпус парламенту має наполовину складатися з жінок. Якщо цю вимогу виконують, законів в Україні прийматимуть набагато менше. Тому що... Я зараз не можу голосувати, я тільки манікюр зробила. Боюсь, мігуть зламати. Але є і реальний плюс. Депутати-чоловіки перестануть купувати і їздити до парламенту на дорогих автомобілях. Чого це? Тому що уяви, як одна жінка-депутат буде зранку паркувати своє авто біля Ради. Так, що там у нас позаду? Ага, Мерседес. Бах! Ой, вибачте, а попереду у нас Майбах. Ой, я не хотіла. Хто після цього захоче приїжджати на дорогому авто до парламенту? Це точно, ніхто. Продовжуємо. Міністр освіти і науки України Лілія Гриневич заявила, що черга в дитсадки в Україні скоротилася в 2 рази. Цього слід було очікувати. Просто половина дітей, поки стояли в черзі, вже виросли і пішли до школи. До речі, якщо б батькам одразу називали, скільки потрібно грошей на безкоштовне навчання, на ремонт групи, на обіди, на нові іграшки, на свята, на День вчителя, на 8 березня, то взагалі черга могла б скоротитися і втричі. Колишня голова Національного банку Валерія Гонтарєва вирішила зайнятися новим бізнесом. Українці ще від минулого бізнесу Валерії Олексіївни не відійшли, а вона вже новий хоче? Дивно, що бізнес вона відкриває у часи нестабільного курсу гривні. Видно, заспокоює себе щодня. Так. Курс стабільний. Причин для його зростання немає. У Хмельницькій області виявили підприємство, де нелегально шили одяг для силових відомств. Виявити нелегальний одяг було неважко. Він більш якісний, ніж офіційний, не рветься і не забруднюється. У Києві в пенсіонерки вилучили помпову рушницю, з якої вона стріляла у 20-річну дівчину. Бабусі просто не сподобалася поведінка молодих людей. Як виявилось пізніше, пенсіонерка купила помпову рушницю, щоб швидше оформити собі субсидію. І її постріл у дівчину – то було звичайним тренуванням. За словами сусідів, після появи рушниці у бабусі почалося нове життя. Їй почали завжди поступатися місцем у тролейбусі. В аптеці вона більше не стояла в черзі і завжди отримувала знижку. Кажуть, вона навіть довідку отримала в водоканалі за 2 хвилини, не дивлячись на те, що це був обід і неділя. У Британії місцевий житель інсценував власне викрадення заради п'янки з друзями. Жінка запідозрила щось не те, коли викрадачі почали вимагати ящик пива, чіпси, гітару і щоб вона до ранку не турбувала свого чоловіка. Осінь – час ремонтів. Порада усім, хто не може визначитись із бригадою ремонтників для свого житла. Попросіть їх просто замішати цемент. Детальніше про це та багато іншого дивіться далі. Доброго ранку! До підбору ремонтної бригади підходьте ретельно, щоб не отримати ось такий санвузол. Але є ремонтні бригади, за роботою яких цікаво спостерігати.
У Чехії придумали акцію, яка допомагає розгрузити вуличні затори. Усі, хто залишить машину вдома, отримують безкоштовний обід. В Україні стрімко розвивається незаконний ігровий бізнес. Детальніше про це дивіться далі в рубриці «Очевидець». Аналітики оцінили ринок азартних онлайн-казино в Україні у 300 мільйонів євро. Потім аналітики посиділи ще годинку в онлайн-покер, і ця сума збільшилась на 5 тисяч гривень. Як борються з нелегальними казино в Україні, розповість нам поліцейський Євген Нефартовий. Давай. Вітаю вас, Євгене. Падло, програв. Ви що, граєте в онлайн-казино? А, ні, це ми так з ним боремось. А, ну і як успіхи? Поки не пре. Ви працюєте під прикриттям? З чого ви взяли? Ну, щоб не привертати увагу, ви одяглися нібито людина, яка програла гроші. Дякую. Тепер так всім буду казати, що я під прикриттям на операції. Ну і багато поліцейських задіяно в цій операції? Майже всі. У нас весь відділок ходить під таким прикриттям. Думаєте, ми усі тріуси побили? Більшість із них у ломбарді. Для боротьби з нелегальними іграми створено окремий відділок? Так. А в нас є експерт з рулетки, експерт з блекджеку та експерт з покеру. А і чому ви досі не закрили цей ігорний бізнес? Бо карточний борг – то святе. Ринок азартних ігор в Україні нелегальний. Чому поліція його просто не закриє? Грошей замало. Не виділяють? Ні, виділили нормально так. На боротьбу залишилось мало. Я ж кажу, нам не пре. А на вашу думку, яка вірогідність того, що ігорний бізнес в Україні стане легальним? Приблизно 0%. Ну, так би мовити, зеро. Точно. Зеро. Ай, ти падло! Що, знов програли? Позичте мені 1000 гривень, а? Ну, я відіграюсь, віддам. Або хочете, випишу захисну довідку на одне порушення ПДД. Цікаво, чому українці так полюбляють грати в азартні ігри? Завдяки виборам. Це у нас в крові. До чого тут вибори? Бо вибори – це найголовніша азартна гра. Спочатку ми вибираємо, а потім от б**а, знову не на тих поставили. А подейкують, що самі поліцейські покривають нелегальні ігрові заклади. Та не вірте ви цьому. Це блеф. Тобто брехня. Ніхто нікого не покриває. Просто не заважає. Ай, блін. Знову програв. Слухайте, натисніть ви, може у вас рука фартова. Я? Так. Ну, добре. От. Ми виграли! Ми виграли! Ха! Нарешті я поверну свою форму. Давайте ще. Ну, давайте так. Є! Є! Три вишні! Ой, рідко так буває. Давай ще. Ну так. Слухай, ти фартовий. Клас! Давай я. Та що ж таке? Давай так ще. Ну куди? У нас в студії був поліцейський Євген Нефартовий. Пам'ятайте, онлайн-ігри викликають залежність, тому ставтесь до них з обережністю. Дай я от ще там, ну давай. Вчені встановили, що стресові ситуації допомагають краще запам'ятати важливі дати. А це цікаво, зараз перевіримо. Коли у моєї мами день народження? Та це легко. 8 жовтня. Так, для тебе це легко, тому що мамин день народження для тебе завжди стрес. Дата нашого знайомства. Так. Ну, це листопад був, так. Було холодно. Ти була у зимовому пуховику, точно. Який листопад? Ми познайомились 17 липня. Точно 17-го? А чому ж тоді в пуховику ходила? Та не була я ні в якому пуховику. Саша, не хотіла тобі казати, але я поцарапала твою машину. Що ти зробила? Так коли у нас день знайомства? 17 липня. Що ти з машиною зробила? Вчені були абсолютно праві. Стрес допомагає. Продовжимо. Поки діти збираються до школи, про них і поговоримо.
про їхні танці, про їхню спритність. Бережіть своїх дітей. Гарних вихідних! Це були усі новини на сьогодні. Зустрінемось рівно за місяць. Як це? Нам що, знову відпустку дають? Ні, рівно за місяць, 13 і 14 жовтня, в Палаці Україна пройдуть концерти «Дизель-шоу». Так, чекаємо усіх. Буде весело. До зустрічі. Бувайте. Слухай, я реально злякався, що за місяць. Та ні, сьогодні прем'єра «Дизель-шоу». Так. А з вівторка по четвер на трьох. З 24 вересня – папаньки. А, ну так. Запам'ятав? Папанька. У нас з тобою син. Ой, та це я пам'ятаю. Я ось не пам'ятаю, де я вчора був. Оце загадка. Підписуйтесь на YouTube-канал Fun ICTV. Підписуйтесь. Ну, давай так, как будто ти мільйон доларів виграв. Підписуйтесь на канал YouTube Fun ICTV. Я просто должен 1 200 000. А, угу, я понял. Подписались?